партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю. Дякую усім, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую героям програми, дякую партнерам. Завдяки їхній підтримці ми можемо творити і доносити інформацію про наш край та його працьовитих людей. Сподіваємося на плідну співпрацю надалі. Товариство «Агросем», ми розмовляємо мовою рослини. Агрохолдинг «Мрія», зрощуємо успіх. Бучач «Агрохлібпром», насіння з Бучача, гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі головним побажанням для кожної людини є бути здоровим. Тож, як в сільській місцевості працює система охорони здоров'я? Цьогоріч Святий Миколай був особливо щедрий для наших діток. А яке ж Різдво без колядок? Нам сьогодні заколядує жіночий вокальний ансамбль «Срібні роси» з Малого Ходачкова. Поняття здоров'я людини тісно пов'язане із реалізацією реформи охорони здоров'я, яка розпочалася в Україні з її первинної ланки. Наша знімальна група побувала у Теребовлянському районі. Тут будуються 3 амбулаторії загальної практики сімейної медицини, які будуть оснащені на найсучаснішому рівні, а для лікарів цих амбулаторних закладів будуть придбані автомобілі. За даними сайта МОЗ, понад 22,5 мільйонів українців підписали декларації своїми сімейними лікарями, обрали їх, сподіваються на їхню ефективну співпрацю. І понад 60% населення, так, за даними статистики, уже по різних регіонах плюс-мінус обрали в такому вигляді, як пропонує реформа, організацію первинної медичної допомоги. Мало того, фінансування за регламентом Національної служби здоров'я України НСЗУ по подушному механізму також в більшості регіонів уже запроваджено. Наша Тернопільщина не пасе задніх, практично ми десь на 7-й позиції, це дуже нормальна позиція. Реформа сама по собі, вона не є просто зміною системи фінансування, хоча це є основним в реформі, а вона створює зовсім інші відносини між лікарем і пацієнтом. Це зміна ментальності, зміна інших підходів в наданні медичної допомоги. Коли в попередні часи відношення між лікарем і пацієнтом було, можливо, не завжди прийнятним, то зараз лікар, підписавши декларації, отримавши зовсім інші кошти за виконання своєї роботи, він просто по совісті мусить зовсім по-іншому відноситися до свого пацієнта. І якщо він буде виконувати все з совістю і відповідно до того, що регламентується наказами профільними, значить у нас буде успіх. Я хочу сьогодні сказати, що наше щастя – це наші кадри. Тому що з всіх наших медичних працівників практично майже 2/3 підписали рекомендовану державою кількість декларацій. І я вважаю, це є дуже позитивним для нашого закладу. Це означає те, що люди повірили нашим медикам за їхню професійність, за їхню самовіддачу. А ми, адміністрація зі своєї сторони, ми повинні розуміти те, що крім того, що підписана декларація, ми повинні впроваджувати нові підходи. Ще зовсім недавно це було, можливо, мрією, а можливо, навіть воно і не було мрією визначати загальний холестерин. Зараз у нас більшість амбулаторій забезпечені можливістю визначати у хворих загальний холестерин. Зараз ми оснащені практично на 99% всім потрібним оснащенням. І зараз для нас вже є другим етапом це закупівля такого оснащення, яке буде на сьогоднішній час актуальним. Це є медичні аналізатори, гематологічний аналізатор, аналізатор сечі. І я вважаю, це є майбутнє. Це покращить якість надання послуги. У Струсівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини, де завідувач лікар загальної практики сімейний лікар Ольга Куриляк, уже багато зроблено для реального провадження реформи.
Протягом цього року дуже багато змінилося, власне, в моїй роботі як сімейного лікаря. Відбулися кардинальні зміни, дуже багато уваги було приділено, власне, сімейній медицині, і ми це відчули. Ну, цей рік нас стартував, власне, з підписання декларації. Звичайно, була і тривога, були і хвилювання, тому що це була перша об'єктивна перевірка нашої кваліфікації, нашої професійної якості. Так, був страх, що люди не підуть, що ми не зможемо заключити ці договори, але слава Богу, і я вважаю, що це оцінка моїх пацієнтів, що я на сьогоднішній день набрала оптимальну кількість людей, хоча вони ще приходять і ще звертаються. Я думаю, що ці списки будуть розширені. Гарне відношення лікарів, медсестер. Всіх зразу подивилися, що щось не те, поміряли тиск. Тиск високий, треба трошки полежати. Є кому увійти. Що треба, і аналізи зроблять, і на цукор, і на холестерин, все відразу, все на місці, і відношення, все дуже добре. Ви задоволена своїм сімейним лікарем? Я дуже задоволена Олею Ігорівною, тому що вона дуже уважна до людей. Коли не прийдеш, вона завжди надасть допомогу. І взагалі я задоволена, що тут є в нас такі лікарі. В плані впровадження реформи первинної ланки медицини у всіх амбулаторіях проведено підготовку до реального втілення реформи. Не є винятком і Вишнівчицька амбулаторія, яку очолює лікар загальної практики, сімейний лікар Зіновій Скірак. Я один із небагатьох лікарів, які до серпня місяця з яким уклав декларацію майже 28 серпня. В мене вже було 1800 декларацій. На сьогоднішній день в мене є декларації. Я перевищив ліміт. В мене є декларації 1885, з них в мене можна подивитися, тут робочий кабінет в комп'ютері відкритий, програми Health, на якій є віддиференційовано, які вікові категорії. В зв'язку з тим, що я сімейний лікар села, зі мною укладали декларації і діти. Втілення аспектів реформи не було б можливим без сприяння та підтримки місцевої влади. Що стосується районної ради, то районна рада завжди йшла вирішувати ті завдання, які ставить перед нами первинна медицина. А саме, головний лікар нам вносить певні заявки, пропозиції. Відповідно, ми це відносимо на постійні комісії районної ради, і після того ми дане питання вирішуємо на сесії районної ради. Переважно ми завжди задовольняємо потреби первинної медицини, тому що первинна медицина, вона обслуговує людей, власне, Тербовлянського району. І особисто я також уклав декларацію з лікарем Губко Іриною Іванівною. Підписав цю декларацію, відповідно, до мене приходять смски, з'явитися на огляд, чи прийти там на співбесіду. Мені це приємно, раніше такого не було. Реформа, яка стосується галузі медицини, вона, я вважаю, набрала вже такого повного, такого хорошого оберту. І десь в нашому районі є одна з такою, що можна сказати, успішною, тому що показники, які все ж таки ми на сьогоднішній день можемо спостерігати, а це заключення договорів з сімейними лікарями, це реалізація програми «Доступні ліки», є одним із найкращих в області. Це говорить про те, що наші люди повірили в цю реформу, це говорить про те, що ми не бачимо тут жодного розчарування. А тільки це, що для того, щоб вона була зреалізована, в неї потрібно вірити. Святого Миколая так люблять і чекають наші діти, бо він не лише приносить слухняним хлопчикам і дівчаткам подарунки. З його прибуття розпочинається казкова новорічна різдвяна пора. Цьогоріч Миколай був особливо щедрим для усієї дітвори. Про це у наступних наших розповідях. Велика родина компанії «Агросем» разом зустрічала доброго чарівника Святого Миколая у селі Смиківці на Тернопільщині, де знаходиться їхнє представництво. Сюди з'їхалися діти з батьками, дідусями, бабусями з усіх куточків області. Ми прийшли з сином трошки повеселитися. Мене звати Вадим. Я очікував, щоб він всім дав здоров'я
І щоб в нашій сім'ї і в нашій країні був мер, і я замовив на Миколая свою флешку. Все, що він очікував, він все, я думаю, що отримав. Я прийшла разом з онуком. Хотілося б побажати, щоб таке свято, щоб Миколай прийшов до всіх діток. Не тільки в нас, ми живемо на Заході, але знаємо, що відбувається у нас на Сході в Україні. Тому хочеться побажати, щоб Святий Миколай прийшов до всіх діток, побажати миру нашій землі, побажати всім людям добра. І такі гарні смс-очки сьогодні слали, щоб в одній торбинці було успіх, удача, здоров'я. І всі ці торбиночки, що були пов'язані такою стрічкою, яка називається «Щастя». Здоров'я, щастя усім. І, звичайно, процвітання нам, так якби підприємствам, щоб ми могли можливість купити таку хорошу техніку, яким є фірма «Агросем», ділером від «Джон Діру». І щоб все складалося добре у всіх, і в маленьких, і в дорослих. Атмосферу казки та передріздвяний настрій діткам дарували улюблені герої казок та мультфільмів. Малюки брали участь в іграх, танцювальних флешмобах, естафетах, конкурсах на зимову тематику, бульбашкових шоу і смачному частуванні. Святий Миколай з Ангеликом нікого не залишили без подарунка та привітали усі з прийдешніми святами. Це вже стає традицією. Ми кожен рік на День Святого Миколая запрошуємо діток наших партнерів, наших клієнтів, з якими ми працюємо. Ми дуже раді, дуже щасливі, що можемо надати таку, скажімо, невеличку від себе частинку щастя для діток. Ми дуже задоволені, коли ми бачимо щасливих діток, щасливих наших клієнтів, щасливих наших партнерів. Відповідно, чим більше ми зустрічаємося в таких неформальних обстановках, тим більше ми один з одним з'єднуємося, і не тільки на правах чи на рівні клієнт-продавець, а на рівні друзі, партнери, співробітники. Так що всіх вітаю з святом Святого Миколая, бажаю всім гарного настрою, гарних емоцій, подарунків. Зимова чарівна казка із Святим Миколаєм відбулася біля новорічної ялинки у Вишнівці. Вона так гарно прибрана і святкова стоїть у всій красі біля пам'ятника Великому Кобзареві. За традицією, тут біля ялинки і проходять щороку зустрічі Святого Миколая. Як сьогодні в нашому Вишнівці гарно, яке гарне свято, які гарні декорації, жодного року ще не було таких гарних декорацій. Резиденції Миколая не було жодного року, це вперше. Це все завдяки об'єднаній територіальній громаді, керівництву громади, зокрема голові Володимиру Васильовичу Кравцю. Мене звати Микола, мені сьогодні виповнилося 65 років. Треба єднатися нам, щоб ми були єдині, єдина нація, і тоді ми будемо мати все. Дякую. Щоб в нас була віра, любов до Бога, до ближнього. Оце саме основне. Миру, спокою, щоб вже настав той час, щоб вже нас об'єднана, як ніби соборна та церква, буду казати, українська. От надіємося, що вже Московія над нами грати не буде, і не буде тих смертей, не будуть проливати сльози батьки загиблих. Різдвяну музику з'являються ангели в красивому білому вбранні. В канву свята вплітається пісня, учасники хору у білих пухнастих кожушках. Запрошений до слова голова громади Володимир Кравець запитав у хлопчиків і дівчаток, чи чемно себе вели. Добрий день, дорогі наші діточки. Ви вели себе чемно чи ні? Не чую! Да! Чемно, добренько, бачите там на тих саночках. Є подаруночки, хто себе буде сьогодні активно вести, я думаю, що сьогодні отримує додаткові подарунки. Шановна громада, шановні присутні,
дозвольте привітати вас з цим прекрасним святом Святого Миколая, користуючись нагодою від особисто від себе, від селищної ради, від апарату селищної ради, привітати з наступаючим новим роком, різдвяними святами, побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя, хай в нашу країну прийде мир. Дійсно, рік цей закінчується, для громади він був непростий. Я думаю, що ми його проведемо з щастю і перейдемо новий рік з новими силами. Володимир Кравець нагородив спершу школярів, переможців олімпіад. У пакунках для них, окрім ласощів, блокноти, грошові премії, а потім усіх діток і присутніх на святі. Робити хороші справи, дарувати радість – потреба кожного. Добрим помічником Миколая є депутат Тернопільської обласної ради Богдан Яциковський, який вручив Миколайчики від чарівника кожній дитині у Кременецькому районному центрі дитячої творчості та дітям з Баразького міського комунального ясла-садочка номер 5 «Пролісок». Сьогодні ми можемо спостерігати, скільки до нас прийшло, завітало гостей, скільки дітей з батьками, з татом, мамою, з родинами. Це діти різних категорій. Є діти з багатодітних сімей, є діти-сироти, є діти сімей повних, діти талановиті, успішні. Всі діти – це радість. Сьогодні наш захід буде проходити до свята Миколая за підтримки депутата обласної ради Яциковського Богдана. Ми проводимо з радістю, з успіхом. Ми будемо спостерігати чудові дійства, ми будемо спостерігати виставу, ми будемо забавлятися і ми будемо дарувати радість усім. Це мої всі дітки, село Шпеколоси, половина під опікою в мене. Інша половина з сімей, малозабезпечені сім'ї, привела на утреннік. От хлопчик, який мама 2 тижні померла, 2 таких маю. Ну, і о, дівчинка, да. Я прийшла з внучатками. Да, дуже, ну, діти веселяться, приємно, що діти спілкуються. Хотіло б кращого майбутнього для тих наших ангуляток. Щирі посмішки та радість більше як 100 дітей. Зимова казка у виконанні маленьких акторів особливо цікава. Хороводи, пісні, вірші, конкурси. На завершення свята кожній талановитій дитині, а в цьому залі всі діти обдаровані, талановиті, було вручено солодкі подарунки, адже всі дітки підтвердили, що були чемними протягом року. Потім новорічна атмосфера продовжилась у Збаразьку міському комунальному ясла-садочку номер 5 «Пролісок». За ініціативою Богдана Яциковського, депутата Тернопільської обласної ради, цього року вдалося залучити 225 тисяч гривень на реконструкцію садочка. Діти також отримали солодощі того дня, а дорослі – безліч позитивних емоцій. Щиро дякуємо депутату обласної ради Яциковському Богдану Ігоровичу за те, що він не залишає нас в біді, за те, що він завжди звертає на наші прохання, він відгукується. І от сьогодні він до нас завітав з таким гарним сюрпризом, приніс знову радість дітям, він привіз святкові подарунки. Щиро ми йому дякуємо від імені працівників, дітей, батьків за те, що він допомагає нашому садочку, і не тільки нашому, він допомагає всім, хто до нього звертається. Діти – це наші квіти, це наше майбутнє. І коли ми їдемо до них, коли ми спілкуємося, коли бачимо, яка талановита в нас молодь, чи в Кременці, чи тут, як співають, як танцюють, і як вони все схоплюють. Розумієте, це та губка – це те, що дасть нам прорив в майбутнє.
Тому що правильно навчити тих дітей, правильно їм допомогти, підставити плече, щоб вони мали комфортні умови вчитися, щоб мали засоби для навчання, щоб люди, які покладають свій час, зусилля, вихователі, щоб вони теж отримали достойну заробітну плату, щоб вони гордилися, бо це і покликання. Ми маємо йти до діток, ми маємо їм пояснювати, маємо казати їм, що є добре, що не добре, і показувати власний приклад. А яке ж Різдво без колядок? Сьогодні нам заколядує жіночий вокальний ансамбль «Срібні роси» з Малого Ходачкова, завідувач клубу Тетяна Тихонюк, художній керівник Михайло Полюга. Кажуть, що привітання з різдвяними святами збувається, тож побажання, які зараз прозвучать, нехай обов'язково збудеться. Дорогі краяни, прийміть найтепліше вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай урочисті дзвони та українські колядки прийдуть у ваші серця. Рік розпочнеться і прийде під знаком злагоди, добрих справ та Божої благодаті. Від усієї душі зичу кожній родині здоров'я, сімейного достатку, благополуччя у мирній, заможній, щасливій Україні. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Шановні тернополяни, дорогі лісівники Тернопільщини, 2018 рік відходить в історію. Для лісівників Тернопільщини він був багатий тим, що було вирощено мільйони штук дерев'ят, що було висаджено сотні гектарів лісу, що було збільшено нові ліси. Я щиро вдячний вам за клопітку і плідну працю. Я щиро вдячний вам за те, що було збережено і відстоєно лісову галузь. Вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю кожному з вас, вашій сім'ї, вашій родині миру, спокою і злагоди. Нехай різдвяна зірка зійде над кожною вашою домівкою. Веселих вам свят! Христос рождається! Славімо Його! Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Бучач «Агрохліпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. З Новим роком! З різдвяними святами! Програма «Сільський календар» вдячна
всім шанувальникам за увагу, любов та щирість. Сподіваємося зустріти та прожити із вами, шановні телеглядачі, ще не один, а десятки нових років. Нехай Бог береже усіх і нашу Україну. На все добре.